Декілька патрульних відділу поліції у метрополітені стали знаменитими у червні минулого року, коли було оприлюднено відео, як вони знущаються над людьми у службовому приміщенні на станції Південний вокзал. Тоді 5 правоохоронців були взяті під варту. Зараз під вартою лишається тільки один – Геннадій Золотарьов. Йому інкримінується, окрім іншого, такий, мабуть, найяскравіший, якщо можна так говорити взагалі в цьому цій ситуації епізод, це коли він доставленого до кімнати побив стільцем. Тобто це найтакий жорстокіший випадок всієї цієї кримінальної діяльності. Сьогодні розглядалося клопотання сторони обвинувачення, тобто прокуратури, щодо продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою для Золотарьова. Продовжити запобіжний заход у вигляді тримання під вартою до Харківський слідчий ізолятор щодо обвинуваченого Золотарьова, значить, Романа Геннадійовича на 60 днів до 22 листопада 2019 року включно. Сторони звинувачення та захисту діаметрально розійшлися в своїх оцінках щодо такого рішення суду. Ну, вы слышали, какое ходатайство мы заявляли, то есть об изменении на более мягкую, поскольку оно не было удовлетворено. Соответственно, мы недовольны определением суда, мы будем обжаловать установленные сроки в апелляционном порядке. Суд почув позицию прокуратуры и, на нашу думку, вынес законне та справедливе рішення про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Після затримання 4 з 5 підозрюваних був обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, одному – домашній арешт. Згодом апеляційний суд пом'якшив запобіжні заходи. 3 особам, що перебували під вартою, визначили суму застави від 106 до 141 тисячі гривень, яку всі вони вже сплатили. А тому підозрюваному, який був спочатку під домашнім арештом, змінили запобіжний захід на особисте зобов'язання. Таким чином, 4 фігурантів цієї справи перебувають на волі. І один сьогодні ще на 2 місяці залишився під вартою. На сьогоднішній день наша позиція, що вину мої клієнти не признають. Якщо вона поміняється, суд об этом услышит первым, и вы, если будете участвовать в заседании, тоже. Прокуратура ж не змінює своєї позиції щодо систематичної злочинної діяльності обвинувачуваних та підтримує обвинувачення по декільком статтям Кримінального кодексу. Віталій Лапскір, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новости».